Вітаю в ефірі програма «Гарного настрою та позитиву. Музичний дарунок». Як завжди в цей час ми поздоровляємо наших іменинників та ювілярів. А воїнам ЗСУ дякуємо за мирне небо та оборону рідної землі. 29 серпня відзначає свій день народження красива і розумна іменинниця, уроженка селища Битків Пасічнянської територіальної громади Тетяна Васильівна Мельник. Жінці виповнилося прекрасних 40 років. Життєрадісна, відповідальна і неодмінно дуже любляча та турботлива. Про такі особисті риси характеру ювілярки розповідають її подруги та колеги по роботі. Тетяна Васильівна має золоте серце та щиру душу. Вона завжди дасть слушну пораду та допоможе. Працює наша ювілярка поварем на підприємстві НГВУ «Надвірна Нафтогаз» і є молодим спеціалістом. Відповідально ставиться до своїх обов'язків. І від її старанності залежить смак страв, приготовлених її руками. А ще пані Тетяна з оптимізмом дивиться на життя. Ніколи не падає духом, а долає всі перепони достойно. З нагоди ювілею вас, дорога ювілярко, щиро вітають колеги і подруги Тетяна Телятник, Ірина Лахва, Олеся Лахва, Галина Павлюк, Марія Госедло, Любов Генюк, Наталія Тимканич та Марія Саджнєва. Наша дорога іменинниця, міцного здоров'я вам, добра, радості, простого жіночого щастя. Нехай вас чекає попереду лише хороше. Відзначте це свято весело, щоб воно запам'яталося всім як найчудовіший і багатий подіями день у році. Нехай мчать роки, як весняна вода. Але ви у нас така молода і гарна, з вами поряд так надійно і затишно. Своєю ніжною посмішкою та лагідним поглядом ви зможете розігнати будь-яку хмару невдачі. Довгих і щасливих років життя! Будьте завжди коханою і бажаною. Хай добрий янгол береже вас від усього лихого. Ювілей – це чудове свято, є сім'я – надійний тил. 40 – це небагато, 40 – це розквіт сил. Не одна іще удача, твої здійми прапори, серце ніжне і гаряче, тож люби, радій, твори. З днем народження! Зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі і рідня, і бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Солнце, миру і здоров'я та любов сім'ї.
Дякую.